Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні у нас запланована зустріч з народною майстринею України Валентиною Наготнюк. І буде дуже багато цікавої інформації. Ми запрошуємо. Майстриня, з якою у нас сьогодні запланована зустріч, дуже багатогранна, чарівна. Добрий вечір, пані Добрий Валентина. вечір, Світлана. Чутно добре, да? Так, так. Так, так. Друзі, отже, я хочу вам представити з нами сьогодні в прямому ефірі Валентина Наготнюк, народна майстриня України. Пані Валентина, от я знаю, Доброго що ранку. так, добрий вечір. Я знаю, що дуже-дуже багато, ви дуже різностороння людина. І я хочу вас попросити, щоб ви трішечки розповіли про себе, розповіли про наші народні українські розписи, про те, як ви закохалися і як взагалі почали цікавитися саме народним мистецтвом. Прошу вас. Дякую. Зацікавилась і закохалась я в народне мистецтво ще з дитинства, і це був самий популяризований розпис в Україні, це був Петриківський розпис. З 3 класу це моє кохання почалося. Якщо можна, трошки я покажу своїх робіт з цього розпису. Це з останніх робіт. Це намальовані не за останній час. Ось такі осінні квіти. Надихнулась осінню. Так, Чудово, чудово. Ви так така трішечки не задумка. спішіть, да, бо камера налаштовується, різкість, і щоб було Угу. видно. Так. Вау. А це велика робота «Мій павич». Я виставляла в інтернеті, може дехто бачив. Вона така дуже велика. Ось так. Це Видно можна, так? І Можна? так, і Дякую це в велике. нас Петриківський розпис. Але, друзі, Петриківський розпис. дивіться, от я дві секундочки, пані Валентина. Для того, щоб вам видно було екран Валентини, да, ви можете отак от тицнути пальчиком там, де йдуть повідомлення. От, і повідомлення зникнуть, да, і вам буде видно саме екран, де знаходиться майстриня і знайомить нас зі своїми роботами. Також, можливо, наразі не дуже добре, да, вам видно було роботи, ви зможете повернутися, подивитися роботи саме в аккаунті Валентини Наготнюк. От, тому що різкість насправді камера налаштовується і не дуже добре було видно по різкості. Так, і перше кохання у вас виникло з Петриківським розписом? Так, саме Петриківка, і це було довге кохання, але воно минуло, потім повернулося. А повернулося це кохання в 2014 році, коли почалася війна. І всі тоді більш закохалися в народне. І я ж згадала, що було в моєму житті також це діло, розписи, і я повернулася, і вже це була не тільки Петриківка, я почала задивлятися на слобожанський розпис. Але в інтернеті дуже мало насправді інформації, і я по крупинках почала збирати. Так, і зараз я вам покажу. О, це неймовірна робота. Це на полотні, так? Так, це полотно на підрамнику. Чарівно. І зараз я більше працюю в слобожанському розписі.
тому що ну, багатьом це цікаво, цей вид розпису. Причому цей розпис виник на Слобожанщині, це Харківська, Донецька та Луганська область. Тож, щоб зовсім він не зник, треба його також розвивати і популяризувати. В цьому розписі намішані багато інших якихось елементів з інших розписів, але це, я вважаю, є плюсом, бо це стосується всіх розписів, з часом вони трохи змінюються, але оце малювання пальчиком і оживка, яка схожа на сонечко, це є такі характерні риси слобожанського розпису. Ой, як цікаво. Так, це в мене такі, це остання моя робота, це в мене каштани. Так, я довго їх малювала, довго виношувала ідею каштанів. Тож, зараз я більш націлена на слобожанський розпис, але в моєму житті був такий період, я займалася на експериментальних курсах, ми займалися київським розписом. І Про нього мало також. київським розписом. Так, про нього мало хто чув. З дитинства я думала, як так, що є петриківський розпис, а чого нема київського. Ну, він насправді є, він розвивається. Це роботи були присвячені саме вторгненню в наш Ірпінь. Це волонтерка з Ірпіня, яка вивозила собак на візках, собак вже в віці. Так, то я надихнулася нею. І також мені дуже така близька робота з київського розпису, не знаю, чи буде видно, це Ірпінь через Романівку, який був повністю знищений. Тут люди, ну я не знаю, чи видно, але тут міст зруйнований, тут люди. Це фото тоді було, ну, розлетілося по світу. Тож також я надихнулася. Ну, тоді всі цим жили, всім боліло це все, всі події, так як і зараз. Ось така також робота з київського розпису. Ой, як цікаво. Тож Він геть зовсім другий розпис київський, так? Він дуже схожий на розпис з села Самчиківка, але він більш такий розцяцькований, там більше елементів є. То зараз, ну, саме в Києві займаються його популяризацією, але побачимо, чи вони досягнуть того, чого вони хочуть. Він поки що йдеться такі процеси, ніби як більш розвиток навіть. І ще похвалюся, є в мене небагато робіт з таврійського розпису, я на нього так підглядаю трошки. Це такі на голубому фоні, блакитними фарбами. Мені завжди подобалося. Так. Подобались розписи з синьою фарбою, з синім кольором, а виявилось, що на Україні також є такі розписи. Ну, в мене поки що робіт небагато, я поки тільки так заглядаю, але дещо показати можу. Це розпис. Він дуже цікавий і він дуже впізнаваний, тому що це завжди блакитні, сині кольори, трошки червоного, зовсім трошки такого вицвішу, і жовтий колір. Це якраз ті краї, де багато сонця. Так. Але робіт в мене небагато, але в мене по цьому розпису в журналі «Мистецтво та освіта» є стаття в цьому році. Вийшла, тож хвалюся. Саме по таврійському розпису. Неймовірно, я знаю, ви викладаєте також, да? Викладаєте дітям і дорослим? Так, дітям це в Центрі творчості Гостомельської, а дорослим це майстер-класи, це деякі учні приходять до мене додому, ми малюємо. Так. І онлайн. І онлайн. Дякую. Неймовірно, насправді, дивіться, от наразі ви нам показали скільки? 4-5 розписів, да? Це Петриківський, це Слобожанський, це Київський і Таврійський. Зараз я почала знову цікавитися ще з розписом села Самчиківка. Ось планую бути на майстер-класі наступну суботу.
Тож там, я думаю, і по Санчиківськи скоро будуть роботи. Самчиківці будуть роботи. Да. Санчиківськи, да. Неймовірно. Так, Насправді, ви мене саму здивували, якщо чесно, тому що я бачила ваші роботи і не знала, що є ще й київський розпис. Тобто, я знаю, що він є, я не знала, що ви також ним цікавитесь. То ви насправді народна майстриня України. Насправді, я так кажу, так? От, але дякую. насправді дуже багато інформації в інтернеті є про петриківський розпис, тому що під час радянських часів, так, була фабрика в Петриківці, і петриківський розпис популяризували. А от розписи Таврійський, Київський, Слобожанський, вони не такі, вони впізнані, да, якщо люди ними цікавляться і знають, але не так багато інформації, і це чудово, що є такі люди, як ви, да, які популяризують і доносять нам, українцям, про наших талановитих людей, які і причому саме цікаве, да, раніше ж не було інтернету. От зараз ми можемо подивитися, який там український, який київський, який таврійський, да, в інтернеті там можна це все побачити. А раніше господині, да, придумували самі і прикрашали цим розписом свої оселі, тарілки і багато. Це неймовірно. Навіть недавно в Тіктоці я викладала ролик, відео по слобожанському розпису. Про нього, справді дуже мало інформації. І одна жінка мені написала в коментарях, що мені навіяло дитинство. Каже, в мене у бабусі була розписана так хата. Я одразу кажу, а фото можете світлину скинути? Вона каже, ні, тієї хати немає. І дуже шкода, що знищувалась культура до цього і знищується зараз. Надіюсь, що все-таки ми вистоїмо на культурному фронті, в народному мистецтві. Просто дуже шкода, скільки ми всього втратили за ці роки. Так, це насправді. І насправді велика дяка майстрам, да, які відроджують наші розписи, тому що їх багато. І вони неймовірні. Да, от всі знають там, наприклад, про голландський розпис, скажіть, як він називається, синім кольором також він малюється, да, він впізнаний, королівський там, але про нього знають, тому що про нього, як про петриківський розпис, дуже багато розповідали. І анонсували, і королі використовували той посуд, да, розписаний розписами. І наразі це чарівно, що ми повертаємося в нашу історію і відроджуємо завдяки таким людям, як ви, пані Валентина, розписи наші. Я хочу вас трішечки попросити, щоб ви розказали про слобожанський розпис. От там є таке цікаве слово пальцеграфія. От що це таке і чому? Пальцеграфія, так, цікаве слово. Ще буває, кажуть, пальцева каліграфія, чи пальчикова каліграфія, так. Це малювання пальцями. Майстрині брали на пальчик фарбу і робили коло. Вони спочатку коло робилося проти годинникової стрілки, а потім за. Це мало сакральне значення. Потім це коло прикрашалося оживкою. Так як малюнок малювався на темних поверхнях, дуже часто це було дерево, оживка робилася білим кольором. І здавалося, що це сонечка такі. Я знаходила інформацію
інформацію, що такі квіти, вони були притаманні, здається, Чернігівщині. Ну, я не впевнена на всі 100%, але дуже можливо, що цей розпис увібрав різні інші в себе вібрав якісь елементи. Ну, а зараз я дуже надіюся, що він стане також модним, популярним, тому що це тактильне малювання, так, ми доторкаємося до фарби, і в цьому також є своя приємність, краса. Тож найчастіше малюється композиція по колу і має все-таки симетрію деяку. Це така невеличка робота. Цікаво. І всі І має більше сакральні свої також саме там оце задуми, водіння так? пальцем. Угу. Ой, Так як що цікаво. така особливість. Ой, І як кожен розпис можна взяти якісь такі елементи, щоб запам'ятати. В цьому розписі ми робимо то, в цьому ми використовуємо такі фарби, кольори. Дуже цікаво. Насправді це мала частка того, що в нас є в культурі. Надіюсь, воно буде розвиватися далі. Нашими зусиллями Так. Так. разом обов'язково буде розвиватися. І я, до речі, друзі, хочу вам сказати, що в Open Art Academy пані Валентина записала і надала є ряд майстер-класів, да? Є безкоштовний майстер-клас, до якого ви можете долучитися, зайти на сайт openartacademy.com, обрати безкоштовні майстер-класи, обрати фільтр «Слобожанський розпис» і спробувати за прикладом, да, за відеоуроком пані Валентини помалювати пальчиком. Зробити, як ви сказали, пальчикову каліграфію? Так. Так. Ви знаєте, дуже приємно, що ви до нас приєднуєтеся, і дякуємо вам за серденьки, які ви надсилаєте в підтримку нашого ефіру і популяризації нашого українського. Будемо дуже вдячні вам, якщо ви нам напишете, звідки ви зараз до нас приєдналися. Це просто буде цікаво, тому що наразі ми всі роз'їхалися по всьому світові, і це буде приємно дізнатися. І щиро дякуємо вам за підтримку і за серденьки, тому що якщо ви там надсилаєте серденьки, то більше людей зможе побачити цей ефір, і більше людей зможе дізнатися про наші українські народні розписи. Дякуємо. З Дніпра нас дивляться, Львів, чудово, приємно. Дякуємо. Дякуємо, що ви з нами. Пані Валентина, я знаю, що зовсім нещодавно ви отримали звання саме народної майстрині України. І знаю, що ви дуже-дуже багато робите, як це правильно сказати, мабуть, що волонтерство, і допомагаєте нашим воїнам. Я хочу вас попросити, розкажіть трішечки про вашу діяльність і про те, як ви отримали звання народної майстрині. Тому що наразі пані Валентина нам розповіла про 5 розписів, якими вона, скажіть, закохана, і популяризує. Так. Як я отримала звання, я до цього дуже йшла довго морально. Це, мабуть, саме було найскладніше, так. Саме, головне для себе визначити, що ти цього вартий. Далі технічно це було не так і складно,
А ось декілька років я виношувала цю ідею, що я хочу, а чи я зможу, а чи мені дадуть, а чи я варта. А технічно так, я отримала. А коли отримала, подумала, ну все, отримала. А ось морально до цього було прийти тяжко. А, А про волонтерську діяльність, так, кажіть. ні, але от як я спостерігаю, і ви також зможете, да, друзі, перейти в аккаунт пані Валентини і подивитися, скільки робіт створює майстриня. Я не знаю, як вам вистачає 24 годин, чесно, тому що роботи насправді дуже цікаві і різні. І от як ви показали, да, останню роботу «Каштани», вона неймовірна. От, і майстриня популяризує, да, наразі наші народні розписи. Тому підтримайте її серденьками. А ви, пані Валентина, розкажіть про свою діяльність волонтерську, про те, як ви також на мистецькому фронті воюєте. Не знаю, як це сказати правильно. Так, якось так це почалося, звернулись до мене розмалювати тубус, так. Тубус і гільзи були. І знову ж таки, якщо ти вже почав, вже не страшно, а перші були дуже страшно робити технічно, щоб фарба трималася, яку фарбу використовувати. І так почалося з малого, і почали вже, інтернет своє дає. Почала я виставляти роботи і почало більше людей звертатися, саме волонтерів, волонтерські організації, які свою діяльність зареєстрували, а дуже багато волонтерів знаю, які просто працюють, як волонтерять, але це не є зареєстрована організація. Я дуже багато розмалювала гільз, я розмальовувала і каски. Причому каска була не українського воїна, вона була прострелена. Мені прям присилали, це був і одяг, здається. А наразі, зараз я ще не віддала волонтерам, от є такі два тубуси. Це, не знаю, чи видно буде, там, бачите, всередині. Це я не знаю, як називається це вид зброї, як це, надивилась, і вдома в мене цього багато. Знаю, що багато робіт поїхали за кордон, в Італію, здається, тому що в мене чоловік також служить, і волонтер, який з ним спілкується, так, то знаю, що в Італії там є багато всіляких цих тубусів. А так, знаю, що продають на ярмарках менші гільзи, за донати їх просто дарують волонтери. Я рада, що до мене звертаються, тому що це мій вклад, причому, що в мене чоловік також воює, то я не можу стояти осторонь. Я думаю, кожна людина, яка може свій вклад внести в це, повинна це робити. Тож, і таким способом, виходить, ми також розвиваємо. Допомога є, і є все-таки популяризація, так, що ці всі гільзи, таке мистецтво, скажімо, що воно за кордоном є, і туди попадає, і ось так. Так, і більше людей дізнаються саме про народний розпис, і дякуючи тим, хто придбав ваші твори, да, тому що ці кошти йдуть на допомогу для прискорення, да, нашої перемоги. Да, тому що... Розкажу вам таку цікаву історію. Мені чоловік під Новий рік прислав новою поштою посилку. Приїхав великий фургон, і цей робітник вигружає такими великими палетами ці гільзи, і стоїть, дивиться на мене і каже: оце ми
грузили і думали, нащо воно вам? Добре, як нащо? Я буду малювати. Тому ми так посміялися з ним, бо це просто були палети великі. Я потім і спину собі зірвала, але що не зробиш для перемоги. Тож так, сусіди вже не дивуються, коли мені заносять ці такі великі, не знаю, як воно називається, але я надивилась багато на що. Так, Мої Боже, да, діти вже не дивуються. Це миється Боже, просто в ванній кімнаті. І моя дитя каже, мама, прибери, я не можу пройти. І в мене ці гільзи по всій квартирі. Ну, але ось але так. ви перетворюєте ті гільзи, які приносять нам, вибачте за таке слово, да, наразі в прямому ефірі, які приносять смерть, да, ви їх перетворюєте і прикрашаєте, і робите з них витвори мистецтва, які і Допомагають. популяризують наше українське, і завдяки цьому, ще раз повторюсь, да, вони йдуть на допомогу для наших чоловіків, для наших захисників, і велика дяка для них, і їм, і вам, пані Валентино, що Дякую. ви це робите. Кажуть, от наразі, а можете поділитися, яким чином ви їх продаєте? Пані Валентина сказала, що замовляють волонтери, і волонтери вже там займаються, да? Я так розумію. Так, я не продаю, тому що мені дають їх, я їх розмальовую і віддаю. А далі я знаю, що це ярмарки, це лотерейні білети за донати, їх вони ну, як розіграш відбувається. А саме я їх ні, я не продаю. Для волонтерів я це роблю безкоштовно, тож не підскажу, так не знаю. Так, дякую. Дякую. Зрозуміло, дякую, пишуть нам, пані Валентина. Це, знаєте, от багато попадається там в мережі інтернет, фото, да, де розмальовують гільзи, ці танкові, Мгм. як вони, Їжаки, протитанкові їжаки. їжаки, так, але от ну, воно ти бачиш, але ніколи не задумаєшся, ну, або люди не задумуються, да, тому що перед тим, як це розмалювати, мабуть, що це треба, як ви сказали, вимити, да, обезжирити, підготувати. Тобто це не просто розмалювати, це ще потрібно, ну, приділити великий час задля того, щоб підготувати саме цю зброю використану, да, для того, щоб її намалювати. Була в мене такий один момент про те, як підготовка. Мені прислали фото і сказали, вибери якісь речі, ми тобі прийшлемо на розмалювання. А це був тоді картуз. А я думала, що це український картуз, ну, бо я не дуже в цьому. А якраз в той момент чоловік приїхав і каже, ти що, це російський картуз, російського воїна. І, виходить, він був такий брудний. Оце був один момент, коли я його приводила до ладу, прала, і це було фу. Це настільки, ну, бувають такі моменти, коли ти робиш цю підготовку, і це просто ну, бридко, по-другому не скажеш. То так, малювати одне діло, підготувати зовсім інше діло. Так, насправді, бачите, от всі, хто да, от долучаються наразі, от ви тільки подумайте, да, багато роботи саме розмалювати. Але я думаю, що в 2 рази більше це підготувати той матеріал, да, для того, щоб його прикрасити. В мене
зараз якось, не знаю, як слова зникли, да? Велика повага вам. Щиро, ну, від усього серця я рахую, що всі зі мною погодяться. Дякую, що ви це робите, тому що це насправді дуже великий вклад. Це насправді дуже великий вклад. Пані Валентино, я хочу все-таки ще у вас запитати і попросити, щоб ви розповіли про майстер-класи, да, які ви проводите, як ви навчаєте, да? Можливо, є якась така цікава, ну, не знаю, історія, яку ви зараз згадаєте на майстер-класі, коли ті або дітки малювали пальчиком, тому що я знаю, що діти це дуже-дуже полюбляють. Так, діти так, ну вони завжди дуже гарно сприймають, вони дуже зацікавлені, і так кропітка така робота, вони оце накручують, дуже класно. Але ви сказали, задали питання, я так більш розмито розповім, наскільки важливо малювати. Прийшла до мене учениця, уже доросла учениця, ми малювали вдома, вона брала у мене уроки, і вона прийшла дуже емоційно, так нестабільна, бо в неї чоловік також служить, і вона прийшла вся на нервах, його переводили в інше місце, вона дуже нервувала, і коли ми сіли малювати, видно було, що енергія така, їй дуже тяжко було. Але за ту годину чи дві ми малювали, і вже як закінчили малювання, це була зовсім інша людина. Вона настільки розслабилась і каже: Боже, дякую тобі. І я кажу, я заспокоїлась. Це про те, що треба малювати. Це дуже заспокоює, це великий плюс. Тож малюйте Так. самостійно з вчителями по відео або просто щось малюйте, це просто рятує. Ще й наш непростий час це рятує. Це рятує, да, і ви знаєте, ми також отримуємо багато повідомлень від студентів, да, академії. Дякуємо вам. На якийсь час, поки малював, да, поки вийшло відволіктися, да, відволіктися, бо весь був у малюванні, і на якийсь час не було тих думок, які наразі мають всі українці. Да, і це насправді дуже гарна порада, друзі. От просто, по-перше, ми запрошуємо вас приєднатися до Open Art Academy. Да? Ви можете зайти на сайт openartacademy.com. Я ще раз повторюсь, да? Ви можете долучитися і спробувати безкоштовно помалювати слобожанський розпис. Також є цікавий міні-курс, я б так сказала, слобожанського розпису. Ви можете приєднатися і спробувати себе в направленні, да, саме народного, інколи кажуть, малярства, мистецтва, народного мистецтва. Також пані Валентина створила для вас курс. Він так і називається «Слобожанський розпис від А до Я». Ви також можете знайти його на платформі, на сайті Академії. І там саме від А до Я. З самого початку, від самої простої мальовочки вже до складної. І пройшовши цей курс, слобожанський курс, від А до Я, ви вже зможете самостійно малювати і зможете самостійно створювати композиції, тому що пані Валентина, дякуємо вам, пані Валентино, тому що завдяки вам це більше людей зможе
навчитися і надалі впізнавати наш слобожанський розпис. Так. Ви можете перейти дійсно. на сайт openartacademy.com і познайомитися з пропозиціями саме по слобожанському розпису, який для вас від щирого серця підготувала пані Валентина. Так, Так, що є, це то дуже є. Це дуже цікаво, дякую. Дякуємо, друзі, що ви з нами, і дякуємо, що ви цікавитесь, да, і популяризуєте наше українське. Я ще, до речі, хочу сказати, що 29 листопада, здається, да, так, 29 листопада стартує челендж. Наразі проходить в академії подія, яка називається «Автентична Україна». І там саме про наші народні розписи. І ось 29 листопада буде старт челенджу. Він так і називається «Слобожанський розпис», челендж слобожанського розпису. І там кожен день будуть відкриватися нові уроки. Да, ви зможете кожен день малювати, познайомитися ближче, надалі впізнавати саме слобожанський розпис. Тому запрошуємо вас щодо коштів, да, челендж. Челендж має 3 види внеску. За вашим бажанням. Підключення всі однакові, да? Але наразі ця подія «Автентична Україна», вона створена саме задля того, щоб зібрати кошти і також допомогти надіслати в благодійний фонд, да, і вони надалі підуть туди, куди вони потрібні. От наразі ми збираємо кошти на дрони, да, на збірку дронів. Такий в нас і цікавий ефір, да, про народні розписи і про підтримку, тому будемо раді вас бачити і на челенджі, і на курсах, і на марафоні, і на безкоштовному майстер-класі, який з любов'ю створила методично для вас пані Валентина Наготнюк, народна майстриня України. Пані Валентина, але ви настільки багатогранна людина, от ми розпочали з вами цей прямий ефір саме з народних розписів. Але я хочу ще попросити вас розповісти, тому що я знаю, що ви малюєте не тільки на гільзах і на полотнах, і на папері, а ще й переносите на тіло, так? Так. Так. Це татуювання. Я майстер художнього татуювання, так, є таке. Вау. Я працюю, це одна з граней моєї особистості. Це почалось дуже давно. Так, спочатку був розпис, а потім було татуювання. Я це якось не знаю як, але в мене це виходить суміщати. Спочатку було трохи, тому що зараз це є нормою, а колись, коли мене знайома спитала, навіть не знайома, а це була вчителька моєї дочки, вона спитала, а ви що, робите татуювання? І я пам'ятаю, я покрасніла, мені так було незручно. Зараз що вчителі, що лікарі, так, це норма, ми до цього прийшли, я до цього прийшла, що це є нормально. Я малюю, я надіюсь, якось я зберуся і зроблю ескізи саме по розписам, але поки що я роблю тату, того, що просять мене клієнти. Те, що замовляють, а вже ж. Так.
То, Але то, хотілося б зробити таку колекцію саме по розписам. Не знаю. Ну, я думаю, це повинно також бути цікаво. Не всім, але є куди рухатися. Так що так, це така частина мого життя є. Це в моєму житті. чудово, чудово. Це також, ну, оце багатогранність людини. Розумієте? З нами зараз на зв'язку народний майстер України, яка популяризує Петриківський розпис, Слобожанський розпис, Київський розпис. Поправте мене, Таврійський, так, пані Валентина? Так, так. От. І, до речі, от наразі Марина Лісковська, ви запитуєте, пишуть, о, зробіть такий курс. Про який саме курс ви запитуєте, пані Лісковська? Напишіть, про який ви курс запитуєте, який би вам було цікаво. Я здогадуюся. Ну, поки немає відповіді, але художній тату. О, як Пані Світлано, треба про це подумати. можливо. А чому ні, звичайно. Художнє тату. Причому Да? багаж є чим ділитися. Дякуємо Тож вам. чекайте. Да, дякуємо вам за ідею. Вітання. Доброго вечора і раді вас бачити. І дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви приєднуєтеся. І, друзі, я хочу ще раз вам сказати, сьогодні з нами в прямому ефірі дуже різностороння людина. Да? Хто тільки приєднався, ми цей ефір обов'язково збережемо. Він буде і в аккаунті пані Валентини, і в аккаунті Академії. І я вам рекомендую зайти в аккаунт пані Валентини і подивитися на її роботи, да? На те, що пані Валентина, дякуємо вам, знайомите нас з нашими українськими народними розписами. І дякуємо вам ще раз, що ви створили курс з слобожанського розпису від А до Я. І те, що знайшли час сьогодні і зустрілися, і трішечки розповіли людям, да, нашим студентам про розписи, про вашу волонтерську діяльність, про другу грань, сторону, так, про татуювання. От, і, друзі, будь ласка, запрошуємо вас, заходьте на сайт openartacademy.com, знайомтеся з слобожанським розписом і давайте будемо разом популяризувати і підтримувати наше українське. Дякую. Дякуємо вам за підтримку і за серденька. І ще раз дякую, пані Валентина, за те, що знайшли для нас час. І бажаємо всього самого-самого найкращого, багато натхнення, багато ідей, можливо, навіть ну, не знаю сказати, відпочивайте, вибачте, малюйте, надихайте нас. І до нових зустрічей, друзі. Дякую. Дякую. Гарного вечора усім. Гарного і тихого вечора. До нових зустрічей. До побачення. До побачення.